що робити, якщо павук чи змія таки вкусили? Про все це розповість наш гість, голова Всеукраїнської спілки парамедиків, лікар з медицини невідкладних станів Ярослав Вус. Ярославе, доброго ранку тобі. Ну, дивись, насправді з настанням тепла все частіше з'являються новини про те, що змій стало багато, павуків стало багато. Як часто взагалі від їхніх укусів помирають люди? Є в тебе статистика якась? В Україні змії не такі отруйні, як про них думають. Насправді від укусу змій крайні рідко, коли помирають люди. Тобто за фактично всі роки незалежності це випадки, які можна перелічити на одній руці. У нас гірше питання по павукам. Від павуків дійсно помирає 5-6 людей в рік, від каракурту саме. Ну давай зараз все ж таки до змії повернемося. Як нам зрозуміти, що нас вкусила саме отруйна змія? Які перші симптоми виникають при цьому? Точно не треба ганятися за змією, дивитися, як вона там виглядає. Вуш це був чи не вуш, треба просто подивитися на місце укусу. Якщо на місці укусу ми побачимо одну чи дві таких великих цяточки, і які ми зараз бачимо на екрані, з них буде витікати капілярна кров, місце укусу буде пекти, значить це змія була отруйна. Якщо ж ми бачимо якийсь відбиток челюсті без таких от глибоких ямочок, відповідно, це змія була не отруйна. Ну, тут у нас ще є симптоми певні, що це набряк, біль в місці укусу. Так, це виникає вже пізніше. Набряк, біль в місці укусу починає пекти, потім погіршується загальний стан, може підвищуватись температура, виникати нудота, блювання, головний біль і так далі. А якщо це не отруйна змія укусила, то набряку набряк буде чи ні? Чи не буде набряк? Буде набряк, але не такий значний, тому що все-таки інфекція потрапляє. Тобто навіть якщо вкусила не отруйна змія, треба звернутися в травмпункт, щоб обробити цю рану і зробити ревакцинацію від правця. В будь-якому разі так звернутися до лікаря про всяк випадок. Тому що ми знаємо, що і вакцини не всіх у нас регіонах є, на жаль, проти укусів змій. Що потрібно? От ми вже розібралися з тим, які симптоми, як виглядає місце укусу, на що треба звертати увагу. Далі. Якщо змія вкусила, що треба робити? От багато в фільмах ми навіть дивилися, треба швиденько там висмоктати всю отруту з рани виплюнути, чи розрізати, там вичавити. Що треба зробити? От кусила змія, що я маю робити? Точно не заходити в інтернет і не читати, що там написано, тому що там якраз смоктати чи ні, різати чи ні, масажувати чи ні, там жгуть чи ні і так далі. В Україні нам дуже пощастило з зміями, вони дуже лояльні до людей. Тому все, що нам необхідно зробити, заспокоїти нашого пацієнта, вкласти його, викликати швидку допомогу або транспортувати самостійно в найближчу лікарню. І весь цей час, поки ми чекаємо швидку або транспортуємо його, просто давати йому величезну кількість води, пити, тобто і все. Тобто не треба жгутом перев'язувати? Нічого не треба робити, тому що ми зробимо тільки гірше. Пити. Якщо це дитина, їй болить нога, в яку вкусила, то цю ногу слід прив'язати або до палички, або до іншої ноги, просто щоб зменшити об'єм рухів в травмованій кінцівці, і все. Що скажеш з приводу павуків? От покажіть нам, будь ласка, це каракути, і раніше вони нападали лише на жителів півдня, однак зараз їх можна побачити по всій території країни. Чому? Як вони сюди до нас потрапляють? І взагалі, каракути як часто? Каракути у всьому світі живуть. В нас це, звісно, був Крим, Херсон, Одеса. Як вони потрапляють до Києва, Львова, Дніпра і так далі, тому що серпень, вересень, багато динь, кавунів привозиться, ми їх купуємо, приносимо додому. І разом з цими динями і кавунами іноді приносять люди додому і каракурить. Зрозуміло. А що відчуває людина, коли її кусає от такий павук? Які також симптоми виникають? На що звернути увагу? От з каракуртом якраз є невеличка проблема в тому, що його укус абсолютно не болючий і не звертає на себе уваги. Тобто люди дуже часто плутають його з якимось уколом чогось гострого, що може бути в полі якоїсь трави. Але потім це місце укусу починає дещо набрякати. Пізніше, знову ж таки, в людини піднімається температура, з'являються болі в животі, з'являються ознаки інтоксикації, нудота, блювання. Живіт напружується, стає дошкоподібний, тобто дуже тверда передня стінка. Ну і при таких симптомах треба максимально швидко звертатися до лікарні. Тобто у нас небезпечніше це укус павуків, ніж набагато. Так. Ну, до речі, зазнач, будь ласка, от окрім того, що ми звертаємося до лікарні, що нам ще треба зробити? При укусі павука, так само, як і при укусі змії, треба заспокоїти, щоб знижити артеріальний тиск нашого пацієнта. Треба його вкласти, давати велику кількість рідини. І можна накласти тугу пов'язку від центру до периферії. Тобто, якщо мене
каракурт вкусив в ногу. Мені треба накласти пов'язку еластичним бинтом від паху до самого низу, щоб трошки зменшити притік крові і лімфи в наш організм. Тобто я дивлюся ще наостанок, що практично однакові симптоми від укусу павука і змії. Так, але зміїний укус, він дуже сильно болить. Укус каракурта саме не болить. Так. У нас є павуки, які дуже боляче кусають, але вони не становлять ніякої небезпеки. А є каракурт, він не дуже боляче кусає, але він небезпечний для життя. Зрозуміло. Запам'ятали, розібралися, пам'ятаємо. Лиш відчуваємо якісь дивні симптоми, ми їх перерахували одразу в лікарню, щоб врятувати собі життя, якщо, не дай Боже, це каракурт. У нас в гостях був Ярослав Вус, голова Всеукраїнської спілки парамедиків, лікар з медицини невідкладних станів. Дякую, що прийшов, що все нам так детально пояснив. Тепер знаємо, як робити запитання.